Гравці футбольного клубу «Нива Тернопіль» готуються до першої гри після зимової відпустки. Сьогодні це роблять на майданчику зі штучним покриттям. Під час тренувальних зборів підписали контракти з кількома гравцями. Один із них – Максим Тяпкін. Розповідає, до «Ниви» перейшов з черкаської команди «ЛНЗ». З нею команда зіграє перший матч після зимової відпустки. Це гра для нас дуже важлива. Команда «ЛНЗ» дуже добра, якісна, але ми готуємось і будемо давати дуже гарний бій, і тому це буде нелегка для них прогулянка. Я сюди потрапив приблизно 2 місяці тому, і за цей весь час до мене відносяться дуже таки добре. Мене прийняли тут відразу, не було якихось там поглядів кривих чи щось таке. Відразу приступив до тренувань, відразу приступив до роботи. Про атмосферу в команді розповів її капітан, воротар «Ниви» Максим Механів. Атмосфера, я би сказав, дуже така емоційна. Всі чекають чемпіонат, чекають перші гри, вже всі скучили за футболом. То, що погодні умови трошки не дозволяють нам тренуватись на хороших полях. Але я думаю, що це не є така проблема, зараз всі так готуються і налаштовуємося на дуже хороший, позитивний результат в першій грі. Виконувач обов'язків головного тренера футбольного клубу «Нива Тернопіль» Сергій Задорожний каже, підготовку до весняної частини сезону розділили на 3 етапи. Перший пройшов в Тернополі, другий – у Львові і третій тут вже теж на місці, тому що треба було вже привикати до пристосуватися, прилаштуватися до полів живих. Ось тому ми вже 3-й заключний збір працювали тут. Ось команда, я рахую, що підготовилась нормально, добре фізично готові. Ось тому з нетерпінням чекаємо суботньої гри. Ось зараз бачите такі погодні умови, що ми то з живого пригаємо на штучний майданчик, бо там у нас на базі вода стоїть. Ми ж в чемпіонську групу зайшли вже з очками. У нас, на жаль, там 3 очки, там у лідерів там по 16. Ось тому нам важкувато буде туди залізти, але ми будемо намагатися. Ми не будемо дивитися в турнірну таблицю, ми будемо кожен матч намагатися грати на максимумі, перемагати. Матч з черкаським ЛНЗ запланований на суботу 8 квітня. Гра розпочнеться о 13:30, розповів Сергій Задорожний. За його словами, матч відбудеться без вболівальників. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.